там маємо такий гарний прецедент, коли власне і дитин навіть в такому вигляді повертається до свого рідного дому. У Парижі було створене гетто, і всі євреї мусили переміститися для проживання на цій невеличкій частині тогочасного міста. Згадує Іда у своїх оповіданнях, у своїй подорожі довкола, а в сторону річки був неймовірно красивий сад з плодовими деревами, з квітами. Цими квітами виглядала сама мама.